Напевно, все ж таки кол. Певна спокуса зіграти 4-бет існувала. Але я не переконаний, що ми не програємо цьому рейнджі. В тому числі блефи. Що він би порейзив? Я вже це відчуваю. Я, звісно, нікуди не подінуся, але... Певною мірою починаю хвилюватися тут з десятками. Не виключаю той факт, що я можу тут в 3-бет-поті ці десятки і скинути. Все це виглядає дуже погано. У мене немає часу. Не знаю. Я чек пас на рівері, але в мене таке враження, що можна було на тюрні викидати. Цілком можливо, що в нього є блефи на якісь ютових руках. Ну, типу... Не знаю. Але це якийсь... Жах, як на мене. Тузи. О, круто. Круто. Круто він мене переграв, перетворив. Молодець. Ні, ну це супер. Клоски, аналізис. Ну, це дуже поганий бет тьорна. І дуже крутий блеф рівера. Дуже крутий блеф рівера. От на цій динамічній дошці мені нормально порейзити навіть топ-сет. Вона дуже динамічна. Я ж кажу. Два рази можна, не проблема. Обидві забрали. Я поставлю ще один подбет. Є кілька рук, що ми колерим. Що ти верзеш? Це той, хто я думаю, так? Так. А хто ж ще? Це ми кидаємо. А це розбачити ніяк не можна. Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами. Вау, стрейт флаш. Нічого собі.